Рідне Закарпаття обирає розвиток. Такий основний меседж нової політичної сили, що з'явились на політичній мапі регіону. Лідери партії – чотири народні депутати – Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк, які працюють на благо Закарпаття та відстоюють його інтереси, об'єднались заради інтересів жителів рідного краю. Ми докладаємо чимало зусиль для розвитку нашого краю, але нам потрібна зараз ваша підтримка. Підтримка на місцевому рівні. Адже тільки разом з нашою командою, разом з вами, ми зуміємо разом перемогти. Ми зуміємо перемогти до місцевих органів самоврядування. І тільки тоді ми зможемо довести ефективність нашої команди. Без спільної праці, без спільних зусиль нам цього не досягти. Тому я переконаний, якщо ми будемо разом прагнути цієї мети, ми обов'язково переможемо. Я думаю, такого об'єднання ніколи не було. Це четверо народних депутатів, і кожен народний депутат має силу політичну, економічну, знайомих, друзів, авторитет, реноме в цьому краї, бо дійсно ми в Києві стараємося, крім законотворчості, робити таким чином, щоб у нас наше Закарпаття, яке має проблеми там, з дорогами, з туризмом, від доріг залежить туризм, робочі місця, щоб наше Закарпаття в найкоротший термін розсвіло. Лікарі, освітяни, інші фахівці своєї справи, представники громад та просто небайдужі краяни, як молодь, так і досвідчені управлінці, понад 200 делегатів долучились до спільної мети розбудови Закарпаття. Патріотів срібної землі об'єднали вічні людські цінності, любов до рідного краю, турбота до дітей, повага до батьків, а не політичні гасла. Я рахую, я як представник молоді зобов'язаний йти спільно з народними депутатами, спільно з цією партією і змінювати Закарпаття на краще. Я обрала рідне Закарпаття з надією на те, що Закарпаття завдяки сьогоднішній новоствореній такій політичній силі, дійсно прогресуючій, я думаю, що воно буде розцвітати, прогресувати, розвиватися і взагалі вийде на вищий європейський рівень. Мені імпонують меседжі, котрі посилають ці люди. Мені імпонує їхня згуртованість. До цього часу такого не було, щоб такі великі, самодостатні, абсолютно зреалізовані по окремі люди, щоб склали таку команду. Мені імпонує те, що вони говорять про Закарпаття, про те, що кожному з нас рідне, про те, що кожному важливе. І дай Боже, щоб їхні посилання оправдалися. А якщо чесно, попереду у нас дуже багато є проблем, тому що ми бачимо, що державна політика створена таким чином, що вертикально інтегрована партія не завжди відстоїть інтереси саме людей, які живуть в містах, в селах нашої держави. Тому це той проект, який має на місцевих виборах бути номер один. Ми все зробимо, щоб виграти ці місцеві вибори, щоб відстоювати інтереси закарпатців, гужгородців, мукачів, всіх, хто живе тут. Рідне Закарпаття з такою потужною, професійною, енергійною і цілеспрямованою командою йде на місцеві вибори 2020, аби реалізувати стратегію розвитку краю. Скажуть, Закарпаття є краєм, де хочеться жити і працювати. Закарпаття обирає розвиток. Саме такий головний меседж партії, яка за дослідженням фахівців впевнено йде на вибори і буде перемагати. Душі сповнені духовно розвивати рідний край. Кожен хоче щось посіяти, щоб зібрати урожай. Кожен мріє про майбутнє на чудовій цій землі. Моє рідне Закарпаття, приклоняємо тобі. Завершилась конференція виконанням пісні «Рідне Закарпаття», право на яку партії люб'язно надала обласна громадська організація «Рідне Закарпаття», яку очолює Василь Рябич, директор підприємства «Фішер Мукачева». Більше про нову закарпатську партію дивіться у підсумковій програмі «7 днів».